Салям алейкум, я Хайрулла Шамлар. Це Прайм на телеканалі АТР, в студії Осман Пашаєв, мій день вівторок. Протягом 55 хвилин сьогодні мій гість, довгоочікуваний гість, якого ще наприкінці минулого року чекав. Це Валентин Наливайченко. 2 рази керував Службою безпеки України. 1 раз за часів Ющенко 2006-2010, другий вже за Порошенка 2014-2015 рік. Зараз очолює політичну партію. Це політичний рух «Справедливість». Правильно вас представив? Доброго вечора. Салям алейкум. Хошкельнес. Давайте спочатку з поточного, з того, що ми з минулого дня знаємо про цей санкційний список, але ви тут до вас скоріше як експерта дипломата, все ж таки у вас і дипломатично тривалий час працював. Що означає оці всі повідомлення, що цей санкційний список щодо верхівки російської еліти, ми маємо на увазі і адміністративну еліту, і бізнесову, що це ще не є санкції? Як це розтлумачити? Друзі, по-перше, що сталося буквально декілька годин тому? Президент Сполучених Штатів підписав закон, який був ухвалений Конгресом ще в серпні минулого року. Закон цей чітко називається «Протидія Сполученими Штатами тим особам, які мають ворожі наміри проти цієї країни». І зусиллями нас всіх через доказову базу, в тому числі переслідувань кримсько-татарського народу і Меджлісу в окупованому Криму, через доказову базу, яку ми передавали з 24 лютого 2014 року прямо в Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я особисто контролював, це перекладалося зразу англійською мовою, і нашим послом України на той час, представником в Раді безпеки ООН Юрієм Анатольовичем Сергеєвим, зразу довелося до керівництва і Сполучених Штатів, і всіх країн-членів Радбезу. Все це спрацювала і доказова база, і в серпні минулого року Сполучені Штати такий закон ухвалили. Президент Трамп, підписавши, що я кажу, декілька буквально годин тому цей закон, одночасно Міністерство фінансів, Treasury Department Сполучених Штатів, опублікувало список, який, давайте ексклюзив для АТР зробимо, складається з 2 частин – відкритої і секретної. У відкритій частині 114 прізвищ політиків, чиновників найближчого оточення президента Путіна. Раз. Плюс 96 олігархів, керівництва «Газпрому» і інших корпорацій, які в той чи інший спосіб фінансували і продовжують фінансувати агресію проти України. Агресію проти кримських татар, агресію проти всіх, хто зараз перебуває під окупацією, і особливо на тих територіях, які знаходяться на яких знаходяться до цього часу окупаційні і російські війська, і російські спецслужби. Ось з чого складається цей список. Щодо того, які наслідки. Я дійсно працював генеральним консулом України в Сполучених Штатах і непогано знаю їхнє законодавство. І на останній моїй зустрічі минулого року з послом Фрідом, з конгресменом Каптур і з іншими членами Конгресу, вони мені чітко ослумачили: Валентин, ну добре, ви докази передали, це стало підґрунтям, і ми в серпні проголосували. Тепер дії будуть наступні, і насправді так, я думаю, і буде. Перше, Мінфін США оприлюднить список, що він і зробив. Є друга частина секретна оприлюдненого списку, і в ній конгресмени передбачили, що саме в цій секретній частині є якраз всі докази агресії Росії проти нас, які щодо кожної особи з тих 210, про яких ми з вами щойно телеглядачам повідомили, будуть вже адресно вирішуватись. Чи санкції, чи затримання, чи конфіскація активів, чи так, як зараз вчинив американський суд проти Гіркіна, міжнародного терориста, 400 мільйонів, і він, і його військова організація, і його командири, бо він є контрактником ГРУ Російської Федерації. Тобто далі відповідальність. Не тільки на Гіркіна, а на всю російську державу. Тобто адресно підуть. Кожен з цих 210 відчує на собі просто різну міру цих санкцій. Да? Тобто, по-перше, різну міру і різні санкції. Чи може статися так, що дехто взагалі не відчує, і до них Міністерство фінансів не буде запроваджувати жодних, скажімо, по-іншому система трошки працює. Ще раз давайте розтлумачимо. Мінфін опублікував список. Далі всі установи від Державного департаменту США, які має в Сполучених Штатах функції, в тому
тому числі Міністерством внутрішніх справ в українському розумінні, тобто внутрішні паспорти, ліцензії і багато чого іншого, до останньої міграційної служби Сполучених Штатів, всі отримали ці списки. І якраз секретна частина цього списку передбачає, що тепер кожне відомство перевірить по кожному прізвищу, чи були правопорушення, чи ні. Які відносини мав чи ні, ховав, крав гроші чи ні. Ось насамперед про Якщо що. дивитися цей список, в принципі, не дивують прізвища навіть там Піскової, це він на першій сторінці є, це речник, або Суркова, або там всього уряду, включно з Медведєвим. Але є прізвища, які, так скажімо, подаються як ліберальна частина, з якою нібито Захід готовий говорити. Ну, наприклад, голова Сбербанку Греф, да, для якого все було відкрито, він в цьому списку, але він показує, що навіть Сбербанк не заходив в Крим через ці санкції. І от ця частина, ну, в лапках називаємо ліберальна, Кудрін, Греф, Роман Абрамович, вони теж опинилися в цьому списку. Це означає, що в принципі Захід тепер жодного з них не сприймає як з тими, з ким можна вести переговори. Чи от до цих людей можуть бути інші, скажімо, або не застосовуватися санкції? Сполучені Штати... Або це, як це називалося на Росію, принуждення к переговорам, або к миру? Примушення до миру в тому числі. І головний зміст цих санкцій, і ми над цим працювали, я, в тому числі з конгресменами і очільниками Держдепартаменту минулого року, для того, щоб це було цілеспрямований тиск для головної мети для нас вирішення, для нашої нацбезпеки, для відновлення нашої територіальної цілісності. Вивести російські окупаційні війська з території України. В цьому головна мета для нас. От і для АТР, і для будь-якого іншого українського телеканалу, і для кожного українського телеглядача. І це нам треба розтлумачувати і розуміти. Ліберальні так звані, або, як ми собі уявляємо, ліберальні особи з найближчого оточення або з керівництва Російської Федерації, це вже питання, знаєте, як досить відносне. Тому що те, що подаються в російських ЗМІ, це не є, знаєте, правдою або істиною в останній інстанції. Я наголошую, що санкції, які зараз, і санкційний список, який з'явився, це тільки початок. І в наших інтересах не лібералів там шукати в тому списку, а навпаки. Я переконаний, і найближча моя поїздка і в Брюссель, і Вашингтон вже в цьому році, і не тільки моя, разом з партнерами, я переконуватиму в тому, щоб санкції посилювалися. Щоб головна мета була вирішувалась такого тиску і Сполучених Штатів, і обов'язково міжнародної коаліції. А тиск заради одного – виведення окупаційних військ, безумовне, виведення російських спецслужб і звільнення всіх заручників, звільнення політв'язнів з Росії. Про що ми з Гаррі Каспаровим не один раз говорили, і поки що він єдиний з російської опозиції, хто займає таку позицію. До речі, з представниками кримсько-татарських організацій ми працювали на останньому форумі вільної Росії, де і Гаррі Каспаров, і інші російські опозиціонери підтримали і зайняли нашу позицію правди і звільнення політв'язнів і санкцій. З цих 210 ви знайомі особисто? Ну, я думаю, що ні з ким особисто не знайомий, особливо, якщо говорити про керівництво «Газпрому». І це питання силовиків. Навіть я, хто був журналістом, і то там Авіна і Фрідмана бачив колись в Києві і спілкувався. Нікого з цього списку? Давайте без всякої присяги. Я піднімаю руку, будь-хто може підтвердити, бо світ зараз глобальний. Бачили б, чули б разом, хто там кого фінансує. Як виявилось, у нас російські олігархи навіть проекти політичні до цього часу фінансують. В Сбербанку Росії я ніколи не був, як і члени моєї сім'ї. Тобто, якраз у мене впевненість є, я думаю, як у всіх громадян України. Ті винятки, які є, як і в українській владі або є українськими депутатами, вони, до речі, щоб готувалися, якщо запровадяться санкції адресно, наприклад, Мін'юстом проти російського банкіру, будьте готові, що і вас в тому числі. Американське правосуддя може в будь-який час запитати, а чого це ви, хлопці, з ними мали справу? Багато з них в той період ще за часів Ющенко, вони ж бували спокійно тут в Україні. Ні, там санкції стосуються саме з чітко прописано в цьому американському законі, який я вже перекладав. Ні, мене дивує, що ви... Тільки починаючи з 16-го року втручання в вибори в Америці і російська агресія в Україні. Тому я запитую, що ці люди, вони, якби, багато з них, хто бував в Україні, і ви в той час були в еліті, мене дивує те, що ви жодного з них особисто не знаєте. Ну, як ви думаєте, вони зі мною можуть зустрічатися, якщо я забороняю в'їзд Затуліну
великому діячу в лапках, але їхньому цілому там держдумівцю. Якщо мера Лужкова ми з вами випираємо з України, забороняємо йому в'їзд. Якщо ми закриваємо в Криму разом з вами організацію Севастополь, Крим, Росія. Якщо я розриваю угоди з ФСБ Росії і виганяю їх з Криму ще в 2009 році, угоди, які поукладали там же не до тільки, нас. Тому зі мною їм зустрічатися, вони навпаки розуміли, хто такий Наливайченко. Я кажу, Авін, Фрідман, Олег Перов, там Греф, Кудрін, Де я, де Олег Перов? Мільнер, який збирався в космос запускати, здається, з самим Ілоном Маском щось, і Стівена Хокінга. А от, до речі, я дуже дякую за питання, якщо дозволите, про Міллера. Міллер – це Газпром. Давайте про Газпром, якщо ви дозволите. Я б коротко, я думаю, що це телеглядачам цікаво. Останні заяви і президента Порошенка, і керівника українського «Нафтогазу», що їх там щось привабило в ціні Газпрому, читай Міллера, Путіна. Тепер, після оприлюднення і набуття чинності цього закону в Сполучених Штатах, чи вони розуміють обидва, що з «Газпромом» не тільки ж Сполучені Штати вводять санкції проти керівництва, як вони збираються переговори вести, про яку таку ціну і з ким вони збираються підписувати? З людиною, яка під санкціями Сполучених Штатів? Це серйозні, до речі, наслідки тільки починаються, друже. І той, хто цього не розуміє, просто не розуміє махіну юстиції і правосуддя, яке створено в Сполучених Штатах і діє. І я знову згадаю приклад малазійського Боїнгу і рішення американського суду. 400 мільйонів відшкодування жертвам. От я переконаний і завжди вимагаю і буду вимагати, щоб такий суд відбувся в Україні. Доказів терористичного цього акту було зібрано, коли я керував, в тому числі СБУ, і молодими співробітниками служби новими, достатньо і для притягнення до відповідальності, і не тільки Гіркіна, для публічного суду і засудження і на нашій території, наприклад, цих терористів. Перескочу на іншу тему по події 2014 року. Здається, чи 15-го, чи 16-го, за ваших часів, чи вже за Грицака був, з'явився на сайті СБУ весь список тих співробітників СБУ, які перейшли фактично або не виїхали в Україну, або перейшли працювати, навіть не відставку пішли, а до ФСБ Росії. Мабуть, ви теж цей список на сайті переглядали. Я можу сказати, що це та трагедія, яка сталася для кожного з нас, українців, що призначені, хай і Януковичем, і Якименком, але тим не менше, призначені ними люди в СБУ, прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ на території Автономної Республіки Крим і на території східних областей, це були, особливо в керівництві, більшість тих людей, які вчинили як колаборанти. І з 20 лютого напряму сприяли агресору російському в окупації Криму, в дестабілізації ситуації і співпраці з російськими спецслужбами в східних областях. Тому добре, що такий список з'явився, він не повний. Я з першого дня про це говорив. Мені мало хто вірив тоді, бо всі думали, ну знаєте як, щось не те. На жаль, ця трагедія сталася. І ті, хто зазначені, будуть ще зазначені, тепер важливий і другий крок. Вони мають понести правову відповідальність в українських судах, незалежно від прізвищ і посад. Там в відсотках, чи я зараз не хочу помилятися, а колись керівник зовнішньої розвідки сказав по своєму відомству, що там по Криму в них зрадниками виявилося 86%. Плюс-мінус, я думаю, в СБУ приблизно так само по Криму. 30% особового складу Служби безпеки України після Революції Гідності з-під окупації повернулись на вимогу закону, так, і залишились вірними присязі. Тобто 2/3, і їм шукали термінове житло, розміщення, тому що це і сім'ї, і діти. Ви знаєте, як окупанти діють в Криму. Тому це було ціле комплекс питань. 70% це, можна сказати, зрадили. Або не повернулися. Так. Я не хочу огульно говорити. Я знаю точно про керівництво. От тут так. Тут жодних двох. Це ж не може бути так, що всюди тут десь більшість зрадників, а тут всі кристально чисті. Показник не 10, не 15%, не 5, а 70%. От по центральному офісу, який ви очолювали, у вас є відчуття, яка частина філії ФСБ була там, от в центральному офісі? Друже, після Революції Гідності, я вже це говорив публічно, я можу більш детальніше розповісти сьогодні. О 6 вечора, 24 лютого, коли парламент проголосував і призначив мене як нового керівника СБУ, на вечір, в той же вечір, я зайшов в приміщення СБУ разом з активістами з Майдану. Не один. Тому і ці слова мої можуть підтвердити.
Приміщення стояло порожнім, темним. Згарище в дворі СБУ на Володимирській, 33, де палили всі документи протидії активістам на Майданах по всій країні, незаконні прослуховування, незаконні провокації і так далі, знищували останнє вогнем будь-які залишки такої протизаконної діяльності цілої СБУ в часів Януковича і Якименка. Друге, керівництво втекло. За 2-3 дні навіть до мого призначення СБУ. Втекло не куди-небудь, а в Крим, в Севастополь безпосередньо, гелікоптерами приватними. Це якщо говорити вже про екс-керівника СБУ Якименка. І не просто втекло, а зразу перейшло, і це правда, в лави ФСБ Росії, де до цього часу більшість з них служить. Керівник Севастопольського управління в Москві. А ви за Аваковим полетіли якого так числа далі. в Крим? Це яке число? З 22 на 23 в Ви ніч. ще Я були літав неправі, як народний депутат. Ні, ви вже курували, здається, у вас кілька днів було, а ви були, здається, як куратор напрямку. Такої посади немає, Ну, як це але називали? парламент Да. формально, як хоч щось, як народному депутату, дали уповноваженого по контролю Я за правильно розумію, тоді законністю. ви за Януковичем полетіли, в принципі, да? Так. У всякому разі, міністром вже був призначений Арсен Аваков, і я не відмовився, навпаки, став поруч. Мало хто зголосився, ніхто не зголосився, побоявся більше поїхати з нами, але тоді невелика група співробітників нових, я так розумію, Міністерства внутрішніх справ з міністром, і я з ними вилетіли, це правда. І ви сподівалися його взяти там? Ну, я просто сподівався, інакше чого б я полетів. Це було вночі, це було холодно. Майдан вже взяв під контролем активісти всі аеропорти. Нас в тому числі, хоча і всі з нас бачили на Майдані і знали, обшукали. І не так просто було ще й вилетіти з Києва. Але тим не менше, і літак був простий транспортник Міністерства внутрішніх справ, тобто відомчий. А його вже там не було, да? Чи він був чи в Харкові, чи в... Спочатку відомчий літак, я ж кажу, як депутат можу просто сказати правду, що насправді було. Що за цим стояло або ні, не беруся стверджувати. Спочатку літак в Сімферополі приземлився. Я так розумію, під'їхали керівники регіональних органів внутрішніх справ, інших правоохоронних органів, що їм ніхто не вірив, ми зрозуміли, хто вони такі. Це до вашого літака ви кажете, да? Це про ваш літак ви кажете? Так, коли ми з Арсеном Аваковим летіли. Тому за наполяганням, я думаю, і міністра, і я повністю підтримав, ми полетіли далі, не слухати їх балачки, і на Більбек, в аеропорт, туди ближче до державних резиденцій, де за інформацією, яку мали тоді, я так розумію, і міністр внутрішніх справ, і у нас не було підстав сумніватися, міг знаходитись на той час ще президент Янукович. Тому ніхто не побоявся, рушили далі. З Більбеку вночі, вже пізна ніч була, коли вийшли з літака, провели коротку нараду прямо в автобусах Міністерства внутрішніх справ, їх було 2. І я брав участь в цих нарадах, і наради на план дій. Якщо Януковича ми знаходимо. Після цього зразу вирушили на державній резиденції вночі. Ніхто не відпочивав, і це треба віддати належне і Авакову, і всім іншим. Всі поїхали одразу на першу ж резиденцію. Вскрили, обшукали. Це ви мухолатку маєте на увазі, так? Да? Ну, вона по-різному називається, ну, здається, так. Я там ніколи раніше не відпочивав. І вилетіли назад вже 23-го. Всю ніч працювали там, і коли вже в Ялті і Аваков, і ті слідчі, які з ним прибули, допитали 2 співробітників управління державної охорони, які відмовили з Януковичем втікати в Росію на російських гелікоптерах військових, вони повернулися разом зі зброєю. І от від них, друже, ми вперше дізналися, і тепер знає вся країна, першу правду, що Янукович тікав далі, він на державних резиденціях побоявся залишитися, як тільки почув з телебачення, що Верховна Рада нас направляє в Крим. І далі вже російські війська з Севастополя його евакуювали на Росію. На цих зустрічах були Геннадій Калачов і Петро Зима, очільники Головного управління СБУ по Криму і Севастополя? В Севастополі ні, та й навіть якщо точно не були, а навіть якщо були, ані в Сімферополі їх не було, вони вже були на той час співробітниками ФСБ. Ну, в всякому разі, колаборантами ФСБ. І їх ніхто і не збирався і запрошувати на будь-які Ні, ну ще, скажімо, наради. Офіційно не могли про це знати. Ще не було тої славнозвісної сесії, так званої сесії Верховної Ради Криму, яка все ми вже розуміли, друже. Я вам скажу чесно, все вже було зрозуміло. З 20 лютого почалася окупація Криму, поки ми всі були в Києві. Ще не на посадах ніхто, ні Аваков, ні Наливайченко, ні Турчинов. Друге, російські війська в Криму, ви знаєте, коли з'явились на вулицях? Правильно, починаючи з 20 лютого.
І з 20 лютого починаючи, 21-го, наскільки я пам'ятаю, вже туди втік в Севастополь Якименко. Вони вже, і він, і Якименко, і інші керівники і СБУ, і інших правоохоронних органів почали віддавати накази, напряму сприяючи російській агресії я і правильно розумію, окупації. а для вас не було сенсу навіть в той час, як куратора СБУ, ще не призначеного головою, але ви вже розуміли, в якому напрямку йдете, ви до своєї посади відвідати, скажімо, на Франка в Сімферополі будівлю СБУ, або зустрітися, тобто Жодного. не було сенсу ніякого. Абсолютно. І завдання ми не могли втрачати жодного час. СБУшника, на кого можна було спиратися, і Для формувати. мене точно ні. От зрозумійте, я людина з Майдану. Вони щойно 3 дні тому розстрілювали. Я в ту ніч знаходився з людьми. Не так багато людей, до речі, було прямо по центру. Профспілки палають. Тобто, зрозумійте, це те, що ми з вами всі пережили, коли вся державна машина, всі правоохоронні органи, у всякому разі керівники їх, проти людей. Ну як? Якщо ти ще вчора під кулями стояв, а сьогодні ти будеш їм вірити. Я не з тих людей, які, знаєте, не розуміють, що відбувається. І тобто для вас вже в цей політ 22-23 було зрозуміло, що відбудеться з Кримом, Я б так не сказав. Ні, не було звичайно. З глибину трагедії я б скажу, що навіть перші місяці ніхто не міг осягнути. І я пам'ятаю свої вже після призначення на посаду вдруге виступи в парламенті з вимогою. Мені парламент не вірив. Які окупаційні російські війська? Про що ви говорите? У нас такого бути не може. Так що не все так просто. Якщо ви були певні, що нема на кого спиратися в Криму, чому разом з Аваковим не везли людей, не знаю, з будь-якого управління СБУ? Звідки? Ну, не знаю, зі Львова, Давайте з центрального офісу. пофантазуємо. Спалили активісти, в тому числі у З Львові. тих, з ким ви працювали 4 роки за Ющенка, наприклад. Можливо, тоді була якась команда, з яких можна було вести? Всіх Янукович ключових керівників, нових людей, молодих звільнив. Ну, вони ж не позникали фізично всі. Ну так а де їх шукати? Я з Майдану. Їх на Майдані зі мною не було або з вами, правильно? Зрозумійте, ситуація була от просто кричуща. І їх насправді ніхто і не збирався шукати. А оновлення, наприклад, СБУ, з чого я починав. Перша десятка нових людей – це активісти Майдану були. І моїм одним з перших заступників був призначений якраз керівник самооборони Майдану. Тобто я не шукав серед, знаєте, кадебістів або ще когось, якихось людей. Навіщо? Я все розумів. Читаєте роздруківки на сенсорі? Зараз Ірина Ромалійська робить, прекрасний наш український журналіст, цих розвідданих. Я не знаю, це наша розвідка чи все ж таки хтось з американців, можливо, допомагав. Ці записи Глазєва з Константіновим, з місцевими очільниками ознайомилися з цими роздруківками чи ні? Чи ви їх знали раніше? Розкриваю таємницю. Ці роздруківки – це перші результати перехоплень молодої української контррозвідки, яка відроджувалась, і вже десь в березні з'явились люди, молоді, інші, які пішли, частина з них, зразу на бойові завдання, в тому числі в Херсонську область і в Крим рятувати, і людей, і секрети, і багато чого іншого. А друга частина цих молодих контррозвідників пішла на схід, і масові арешти і сепаратистів, і російської агентури, і фахових офіцерів або штатних офіцерів спецслужб Росії. Почалися арешти вже з березня, з початку березня, цими молодими людьми. Тому я можу сказати, що для мене це не новина, і розсекречую, що частина цих здобутків – це здобутки нової української контррозвідки. Тоді легше буде говорити, то я думаю, просто складно буде, можливо, телеглядачам, якщо вони не дивилися, не читали ці роздруківки, які є телефонних розмов. Там ясно розумію, це відбувається в березні, ці розмови записані з березня, і там таке враження, що Глазєв, який там ключова фігура російська Глазєв, який спілкується з різними місцевими очільниками. Можна сказати, так коротко сюжетну лінію окреслити. З тих, що я перечитав, що вони самі не розуміють, як буде розвиватися ситуація. Тобто це така була гра, чи, можливо, Глазєв не був посвячений, що вони розглядали якусь більшу автономізацію під контролем Росії, але не сецесію, не повне відокремлення Криму. От що ви зрозуміли з цих розмов? І не тільки з цих розмов. Нові українські контррозвідники, які почали зразу працювати, як тільки ми їх на початку березня відшковували, хоч якось могли навчати і направляли бойовими групами за моїм наказом, в тому числі і в Крим, що доповідали? Перші результати. Перше і найголовніше – це військова окупація і керують військові. Військовими діями, окупаційними і іншим. Перша лінія. Друга лінія – це повне сприяння
керівництва України, спецслужб, правоохоронних органів колаборантам. Тепер вони колишні, а тоді більшість з них були на посадах. Друга складова. І третя складова – це так звані російські політики в лапках, в тому числі Глазів і інші, які в ефірі розповідають будь-що, знаючи, що їх вже перехоплюють українські нові спецслужби. Вони Наливайченка добре вивчили, ще на першому моєму терміні керування СБУ. Вони розуміли, що я почну зразу жорстко діяти і їх документувати. Тому те, що в ефірах розповідали такі, як Глазів і інші, довіра їм була дуже невелика, тому що, знаєте як, не вони насправді керували російською військовою окупацією і Криму, і Донецької, і Луганської областей, і не тільки в цих областях. Тепер знову хочу повернутися до теми, яка близька глядачам цього каналу, кримськотатарським глядачам в Криму. Які ставлення в СБУ було до кримських татар і які доповідні, скажімо, главі держави, главі уряду робилися щодо кримсько-татарського фактору в Криму в доокупаційний період? Мені цікаво. Доокупаційний треба розсекретити. Я переконаний, як все, що там Якименко або Януковичу писали, або які були резолюції, і не тільки це. Це обов'язково треба зробити. Те, що було за часів, коли, скажімо, я очолював СБУ, то можу чітко сказати дві речі. Перша, за часів президента Ющенка всі ці кадебійські міфи про те, що Хізбут Тахрір і інші організації, це нібито кримсько-татарські активісти, там головні, раптом не терористи, були спростовані рішуче. Були скасовані так звані розробки, в тому числі проти Меджлісу, просто проти Мустафи Аги і інших. А були розробки ці, так? Ну, звичайно, ще коли б Янукович або до цього там хто керував Кучма, давали вказівки своїм там спецслужбістам, в тому числі роздувалися і ці теми, або фальшувалися. Тому що зробили, щоб не тільки зупинити ці речі. Починаючи з 2007 року, і президент Ющенко це рішуче підтримав, треба визнати, розсекречувалися архіви мною, і СБУ, і КДБ, і інших радянських спецслужб. Для чого? Для того, щоб в тому числі повернути, і ми це зробили, правду, і кримсько-татарському народу, і так звана справа Міліфірка, і депортація, злочин геноциду проти кримсько-татарського народу, і багато чого іншого. Все, що можна було і треба зробити. І слава Богу, що ми це зробили до 2009 року. І я пам'ятаю, як з Мустафою Ага ми зайшли тоді в Сімферопольське управління СБУ, була відкрита виставка розсекречених матеріалів про всі злочини геноциду проти кримсько-татарського народу. І більше того, публічно оголосили, що злочин депортації має бути розслідуваний як злочин геноциду. Якраз в той час вже завершилось розслідування злочинного геноциду Голодомору, який дійсно я організував, за який відповідаю і за організацію розслідування, і за те, що українські слідчі тоді грамотно спрацювали, і в тому числі є рішення суду. Ось що було зроблено в цих документах. Не тільки це, як знаєте, як свідчення того, як насправді було важко і важливо змінити і ставлення і в СБУ, і в державі до кримсько-татарського народу, правди про кримсько-татарський народ. Всі пам'ятають, що були розсекречені дуже важливі даті допортаційні. Це 1938, коли були розстріляні десятки представників кримсько-татарської еліти в НКВС в Сімферополі. Це було відомий факт, їхні портрети, їхні справи, які вдалося знайти і витягнути. Це було за вас, є спільні ці фотографії і прес-конференції вас і Мустафи Джемілєва, але є один такий факт, він не з вами пов'язаний, він пов'язаний з президентом Ющенком. За весь час свого керування, це було 5 років, це президент, мабуть, перший, який обраний і за підтримки кримських татар, в тому числі повністю в Україні, після вже був, можемо сказати, Порошенко. Це відоме його інтерв'ю в прямому ефірі 3 телеканалів. Здається, він був на ICTV. І тоді в нього була така вимога до кримських татар. Вона дуже сильно здивувала, що кримські татари і Меджліс мають відмовитися від декларації про суверенітет кримсько-татарського народу, який був ухвалений ще до розпаду Радянського Союзу влітку 91-го року, коли вперше Курултай зібрався. І я так розумію, що це ж не сам Віктор Ющенко відкопав цю декларацію про суверенітет кримсько-татарського народу. Ми знаємо приблизно, як це працює. Працюють різні органи, які доповідають президенту або щось йому кладуть в папочки. І те, що він
розглядав цю декларацію про суверенітет як загрозу, да, кримськотатарську декларацію про суверенітет, це означало, що хтось в його оточенні формував навіть для нього, для помаранчевого президента, обраного кримськотатарськими голосами, це уявлення небезпечних кримських татар, які можуть призвести до сепаратизму. І от мені цікаво, що ви пам'ятаєте з розмов з Ющенком по кримським татарам? Моя позиція і тоді, і зараз не змінилася, друже. І нам, розуміючи правдиву історію, для чого розсекречували і розслідували злочини проти і кримських татар, і українців, і більшовицькою владою, каральними органами СРСР, для того, щоб не повторювали і, по-перше, не брехали, по-друге, не повторювали ці злочини. В чому суть для мене ставлення завжди була, і зараз, я вважаю, треба дивитись в майбутнє. Я переконаний, що зараз на часі, насправді це давно назріло питання, але зараз треба дотиснути і змусити Верховну Раду визнати статус корінного народу України за кримськими татарами, кримчаками, караїмами і іншими. Раз. Це дуже важливо для нас і для України, в тому числі для посилення всіх сил, зусиль міжнародної коаліції проти російської агресії. Це дуже важливо і, відповідно, на рівні ООН та в Україні таке рішення, такий закон потрібен. Відповідно, і за часів будь-якого президента, коли я працював, чи в МЗС України, чи в Службі безпеки, я таку саму позицію і займав, що не може огульно народ звинувачувати, не можна спрямовувати будь-які каральні органи огульно проти цілого народу або народності, або будь-групи людей. Це все практики Радянського Союзу каральні, які треба, по-перше, зупинити, по-друге, заборонити. І реальний, насправді, ворог національній безпеці нашої держави, за якого я не просто за боротьбу відповідав, а результати доповідав Ющенку. І не тільки Ющенку, а після цього і Порошенку після Революції Гідності. Це російські спецслужби і російський дестабілізуючий фактор, тоді ще в українському Криму. Я говорю про 7-2009 рік. Що для мене означала така діяльність і для всієї системи СБУ? Подобалося це кому чи ні, я наполягав і вимагав виконання. Перше – вигнати ФСБ Росії з Криму. У 2009 році, ви знаєте про це, я добився і денонсував, розірвав угоду, яку до мене поукладали Деркачі, Смішки і інші генії кадебізму з спецслужбами Російської Федерації. Розірвав і вислав їх з Криму. Ось що для мене було важливо. Питання раз. Питання два, про яке теж доповідав Ющенку, і він повністю підтримував. Як і, Порошенко зрозуміло вже, бо Крим, на жаль, тоді вже був окупований. Закрити і заборонити всі проросійські сепаратистські організації на території Криму, такі як Севастополь, Крим-Росія, зроблено. 2 за ґратами активістів було зроблено. І так далі, і тому подібне. І не тільки вони. Заборонити і не допускати в Крим якогось там Лужкова, хай він навіть тоді мер Москви, якогось Затуліна, який нібито там великий друг всіх партій регіонів, комуністів, які де правили? В парламенті Криму. Які що зробили в 2014 році? Перейшли на бік ворога і зробили все можливе для того, щоб сприяти російській анексії і окупації Криму. Все для мене розуміння не змінилося, просто я з вашого дозволу навів конкретні факти. Знаєте, ти сидів там щось розумів. Ні, це були конкретні дії, за які розплачувався, ви знаєте чим. 2 роки підряд Верховна Рада мене не призначала, тільки тому, що я так діяв. Ви не розумієте, чому у Ющенко могло бути таке? Я скажу, що від мене, він таке не чув, з точно навпаки, такими результатами я йому доповідав про реальний стан речей. Не теоретичними довідками, а ось треба було розгорнути українські прапори по всій території Криму. Я попросив, навіть не наказував, попросив наші регіональні управління на День прапора, і були українські прапори. Згадайте, що творилося на Іпетрі, на всіх АЗС по Криму. Російський прапор і якийсь кримський прапор. Що ми з вами робили вперше? Хоча б прапор український повернули, розгорнули. Найбільший прапор був в Севастопольській бухті розгорнутий в 2009 році і так далі. Тобто навіть символи державності ми повертали разом з вами в Автономній Республіці Крим. Що зробив Янукович після того, як йому на другий день після його обрання подав заяву про відставку? Повернули ФСБ, дозволили повернути сепаратистським організаціям, запустили назад Затуліних і всіх інших.
Ну от вам і перші причини, чому Росія змогла окупувати Крим. Розповім вам 14 році. іншу історію. Я, здається, ніколи публічно не згадував. Це був 2005 рік, коли Олександр Турчинов очолив після помаранчевої революції СБУ. Він був у нас на ефірі на одному з телеканалів українських, великих інформаційних, і я його просив про особисте інтерв'ю для однієї кримської газети, бо її вже давно не існує. Ми зустрілися в нього, і якраз це 2005 рік, після помаранчевої революції, і знову порушилася ця тема і з кримсько-татарською автономією, з усіма цими речами. Після інтерв'ю Олександр Валентинович розповів мені таку річ, про так особиста розмова була про нібито навчання СБУ в Криму за його часів 2005-го, де за легендою ісламські бойовики висаджуються десь в сільській місцевості. І він каже: Османе, от уявляєш собі, все ж таки кримсько-татарське населення, там, де це було навчання, воно прихистило цих за легендою бойовиків. А це було навчання. А от російське населення, воно одразу повідомило куди слід про наявність таких бойовиків. І він каже: от ми навіть по цьому бачимо деяку нелояльність, мені не було що відповісти. Я не знаю про такі види навчань, які могли проводитися. Саме головне, я вперше чую, що існують такі види навчань, та ще й на території України, та ще й у виконанні СБУ. Можливо, за часів Януковича, коли я нічого не знав, і вони нас саджали за грати. Це або зараз те, що використовується з метою переслідування політичних опонентів Порошенка. Це відповідальність президента за те, куди він там спрямовує. Я доповідаю в прямому ефірі, що навчання в Криму, які можна і ми проводили, і відповідали, це навчання НАТО. Це правда. Сприяли і натівським, в тому числі, силам по боротьбі з тероризмом, разом з українськими силами по боротьбі з тероризмом, а тоді був створений нами антитерористичний полігон за підтримки наших міжнародних партнерів, країн-членів НАТО. І антитерор завжди, в всякому разі, коли я відповідаю за національну безпеку, я завжди розглядаю як ключовий чинник інтеграції системи безпеки України в колективну систему безпеки НАТО. Ось що я можу сказати. Щодо цих речей, які ви щойно мені сказали, я по-перше, чую в перший раз. По-друге, не є функцією будь-якої національної спецслужби провокувати власних громадян. Ну, я думаю, що так. Ну, зможете дізнатися. Хороші мається на увазі, останній раз бачили, коли працювали. Зараз ні. Він зайнята людина, та і в мене немає потреб спілкуватися зараз з офіційною особою в уряді Порошенка. До вашої партії перейдемо. На сайті скачав і програмно-ідеологічні засади. І, скажімо, одна політична сила, можемо її навіть казати, я її згадую час від часу, Демолян все ж таки включила питання кримсько-татарської автономії в свою програму партії. Ви такий знавець кримсько-татарської тематики, але в програмі вашої партії такого немає по чомусь. По-перше, я як, власне, координатор руху «Справедливість» громадсько-політично не просто включив, а і українською, і англійською мовою такі документи представив і в Україні, як на офіційну позицію, і в Сполучених Штатах. Більше того, і в Конгресі, і в Європейському Союзі в Брюсселі. Так само щодо статусу корінного народу це зроблено. Якщо на сайті ще не стоїть або не звучить, перепрошую, це ми обов'язково зробимо. І найголовніше, ми пішли далі і з молодими представниками кримсько-татарського народу працюємо в русі «Справедливість». І ваші представники увійшли в тому числі до координаційної ради самого руху «Справедливість», оскільки ми створюємося не як партія, а як представники неурядових організацій. І співпраця дуже добра. І я вже згадував і про форуми з Гаррі Каспаровим, і з представниками кримсько-татарського народу. Ми працюємо разом на єдиній політичній платформі. Тому я дякую, користуючись ефіром, тим молодим людям, активістам кримсько-татарського народу, які вже увійшли в наш рух. І на останній політраді ми виступали. Коли вони дозволять, ми в тому числі і публічно. Це трошки інше. Визнавати корінним народом одне, визнавати політичні права на таку політичну національну територіальну автономію в складі України – це інше. От тут хочеться вашої думки почути щодо статусу кримської автономії, щодо цього, скажімо, політичного права, які вимагають кримські татари з самого часу депортації ще.
Для відповіді на це питання треба раз і назавжди в Україні засудити злочин депортації. Про це ми вже коротко ви нам дали, можливо, мені здали Україна можливість судова, сказати. вони визнали це геноцидом, Як а навіть геноцид, на рівні парламенту. але має бути судове рішення. Раз. Друге, логіка, і в цьому і міжнародна правова позиція моя є чіткою, має бути в Україні визнаний статус корінного народу для кримських татар, але в складі України. Друже, ми маємо чітко розуміти і з історії, і з трагічного сьогодення російської окупації, що ми сильніші будемо і маємо залишатися і рухатись вперед разом для того, щоб відновити територіальну цілісність, зберегти міжнародну коаліцію, а потім нам вже ще відбудовувати власну землю, повертати майно, нарешті повернути те, що належить, в тому числі, я сподіваюся, на той час ми вже будемо в парламенті і проголосуємо за статус корінного народу кримського татар, повернути мечеті, повернути власність землі. Про автономію, скажіть. Про автономію ми не готові, і я думаю, політично зараз це з чистої води спекуляція, коли Ви окупований не Крим, готові, щоб була говорити про автономія? щось інше. Чому? Треба говорити про єдність країни. Ось про що я переконаний. Тобто ви який статус розглядаєте Криму? Як? Такий, як визначений зараз Конституцією, але на підсилення цього статусу дати статус обов'язково справедливість саме в цьому, я переконаний, статус корінного народу. Це правда для кримських татар. І далі разом сідати і визначати, як звільнимо Крим, Б, будемо відбудовувати. Тобто ви Але в Україні, це не точно. підтримуєте ті пропозиції, про які оголосив ще торік президент Порошенко про внесення змін до Конституції щодо надання статусу кримсько-татарської автономії. Ви, мабуть, знайомі з цим пакетом змін, да, які пропонуються, які є на робочій групі. Ви проти цього? Це так і залишилися розмовами. Я не бачу ні з боку президента, ні з боку його фракції в парламенті жодних рухів, хоча б за щось проголосувати, крім балачок. Тому той, хто проголосив, а я думаю, сказав, кажу порожніми словами, брехню, хай спочатку зробить хоча б 10%. Я відповідально заявляю, як людина, яка розуміється на національній безпеці і представляє рух «Справедливість», що зараз в Україні справедлива дія – це визнати злочин депортації геноцидом, це визнати статус корінного народу. І не просто визнати, а там в Конвенції ООН прописано дуже багато прав і зобов'язань для держави, яка визнає статус корінного народу. Це і еліта, це і навчання, це і багато інших прав, що без згоди корінного народу не може бути жодна військова база розташована, наприклад, будь-яка, і багато чого іншого, що треба зробити, і з цим відновити справедливість. Але а потім в умовах відновленої справедливості і в єдиній державі Україна можна і треба вирішувати інші питання. Тоді я хочу зрозуміти, якщо залишається статус Криму такий, як зараз є в Конституції, а зараз в Конституції це називається Автономна Республіка Крим, але ви проти надання статусу кримсько-татарської політичної автономії, але за визнання статусу корінного народу за кримськими татарами, то тоді скажіть, будь ласка, який сенс існування цієї автономії без статусу кримсько-татарської автономії є? Чим тоді вона відрізняється від того, що створювалося, коли російська автономія фактично 91-го року, ще до розпаду Радянського Союзу, або чим би це відрізнялося від звичайного статусу області, як будь-якої області України? Статус областей України – який сенс залишати ту автономію, яка зараз є? Крим окупований. Давайте будемо об'єктивно говорити. Це раз. Його треба звільнити. Це два. І третє. Статус корінного народу передбачає документами ООН, які є обов'язковими для виконання держави Україна, багато прав. І відкриваємо цю конвенцію. І вона, до речі, не одна. 80-х років вони були прийняті, декілька конвенцій, які передбачають цілі блоки питань, які, по суті, вдають не менше, а я думаю, навіть більше прав і політичних, і інших, але залишають корінний народ в складі єдиної унітарної держави. Друже, ось з цим я не граюся, і тут подвійний хіба автономія стандарт. не залишає в складі? Так, як ви сформулювали питання, ви ж говорите про політичну автономію і те, як ухвалювалося 100 років тому. Світ пішов далі, і розуміння прав, справедливих прав і все, що належить, і майно в тому числі,
Повірте мені, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про статус корінних народів дають набагато більше прав, але разом з тим не розхитують ситуацію сепаратизму або унітарності будь-якої держави. І тому я це кажуть відповідально і стою на цій позиції. А така небезпека все ж таки є, на вашу думку, да? От Зараз ми окуповані наші Ні, це території. окуповані, І ворог скористається цим в секунду. Тут же розвалять всі, знаєте, як головні твердження і головні вимоги всіх нас, і в тому числі для міжнародної коаліції, відновити нашу територіальну цілісність. Добре, а тоді, коли от я бачив цей проєкт змін до Конституції, який готувався на робочій групі, там насамперед йдеться про такі речі. Представництво корінного народу в місцевому парламенті і місцевих органах влади. Гарантоване представництво. Так. Йдеться про різні варіанти, але десь консенсус навколо третини йде мова. Другий пункт – це статус мови. Фактично вона прирівнюється до статусу державної, тобто в всіх органах влади, в всіх школах, всюди йде навчання, в тому числі, і всі незалежно від своєї національної належності, вони вивчають, принаймні, навіть в школі, як окремий предмет, кримсько-татарську мову. І ще одна річ, це от про те, що ви згадали, і ви лише це згадали, це неможливість використання природних ресурсів або інших без згоди корінного, тому що це пов'язано. Не будемо вдаватися в деталі. Це дуже добре розроблено по Скандинавії, по Самах, в Норвегії, Швеції і Фінляндії. Ви там були консулом, і ви непогано знаєте, мабуть, по фінському досвіду, що мається на увазі і для чого зберігаються ці ареали. Да? Що з цих змін у вас викликає застереження? Нічого. Більше того, все це прописано в Конвенціях Організації Об'єднаних Націй, і все це я вкладаю в зміст статусу корінного народу. Але і навіть ширше йде ООНівські універсальні конвенції про статуси корінних народів. Які ширші права ви готові дати, аби це не називалося автономією? Це захист, не просто статус мови або навчання, це і захист народжуваності, це і захист земель, які належать, або якщо були реквізовані, повернути. Це і захист віросповідання. Якщо були забрані, мають бути в вигляді або реституції, або іншим способом забезпечені державою, повернуті. Ці питання вирішуються, от про пакет, про який ви мені згадали, а чого замовчуються? Тому я і кажу, я не знайомий з деталями цього процесу. Мене тільки обурює, що з ці 4 роки обіцянок і так нічого і не голосує фракція Порошенка. Мені цікаво, але я знаю, що можна і треба зробити без змін в Конституцію, щоб вас не дурили змінами в Конституції, які, я так розумію, вже ніяк ця влада не встигне, навіть якщо і поставить на голосування, внести. А можна і треба зробити. І це не потребує складнощів, брехні, подвійних стандартів, повернути справедливість всьому кримському татарському народу тут і зараз, почавши виконувати Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про корінний народ. Еліту навчать, сили безпеки навчать. Я просто не хотів в ефірі розсекречувати, але давайте все розсекретимо. Тобто ви готові за створення сил безпеки кримськотатарських? Безумовно. Для того, щоб правильно на звільненій території корінний народ розумів, що живе в безпеці. Є в цих змінах в Конституції про це? Ні. А це, як ви скажіть, це мають бути парамілітарні організації корінного народу? Це мають бути законні, безпекові структури. Раз. Корінного народу? Безумовно. Який має право на конкретну територію, ми ж про це вже згадували, на конкретне вирішення питань. Без його погодження не можна. Я як приклад вам навів на військову базу, і правильно ви підтверджуєте, і не тільки військові бази, використання природних ресурсів, правда, це в Конвенції ООН прописано, і багато чого іншого. Добре, а про реституцію? Зміни будь-які без згоди корінного народу неможливі. Ви виступаєте за реституцію, це тема, яка дуже мало лунає. За реституцію який час? Тоді одразу виникають, ви вважаєте, лише 44-й реституція, 1918-21, коли спробувало було Кримської Народної Республіки Челебіджіхана створити. І з того часу було вигнання теж і Голодомор 21-го року, і там була власність. Або Кримська війна 1864 року, і це одна з найбільших хвиль вигнання. Або перша анексія Криму 1783, і з того часу навіть були втрачені землі території на південному узбережжі. Про реституцію, про який час ви кажете? Я чітко, як і ви, розуміємо, що в українській державі зараз 100 років. От відповідно з 1918 року і треба, і можна ввести і не тільки розмови, а ухвалювати рішення, в тому числі про повернення насамперед
Треба відновити справедливість у питаннях віросповідання. Треба повернути єврейським громадам зруйновані, навіть якщо були синагоги, місця, цвинтарі від Полтави до Ужгорода. Так само і статус корінних народів, які надаються або будуть надані українським законодавством, кримським татарам. А у нас дуже мало часу, 5 хвилин, а в мене Просто ще ми з вами зайшли в такі глибокі теми, що... Знову по вашій програмі на останній сторінці ви кажете, що зміни, можливо, не внесли, тому перепрошую, якщо це не чинної редакції, то це те, що на сайті. Міграційна політика та політика щодо громадянства. Виходячи з нашого географічного розташування, Україна повинна мати достатньо жорстку міграційну політику відносно міжнародних мігрантів. Так. Ми повинні мати гнучку і мудру політику в сфері громадянства. Іноземці українського походження та всі, хто народилися в Україні, має заслуги перед державою, завжди повинні мати можливість жити і працювати на українській землі. Так. Кримські татари, які найбільша діаспора є в Туреччині, і друга – це в Румунії, це теж вигнанці за різні часи від 1783 до 44. Для вас вони хто? Вони для вас ті, хто підпадають під жорстку міграційну політику, чи кримські татари, які мають право на повернення, як ті нащадки тих, хто народився на території вже сучасної України? Тому, друже, ми витратили стільки з вами часу, щоб розтлумачити статус корінного народу. Ухвалення іонівські документи про статус корінного народу передбачають в тому числі і всі питання репатріації, воз'єднання сімей, і реституцію ми частково заторкнули. Тому, безумовно, я за максимально ліберальне і застосування ООНівського підходу міжнародного. Більше того, я керував консульською службою України не один рік і переконаний, що в питаннях громадянства ми, як цивілізована європейська держава, як майбутній член ЄС, це, до речі, в нашій програмі теж є, як «Справедливість рух», маємо перейти на чіткі принципи громадянства Європейського Союзу. Що це означає для нас в першу чергу? Для всіх громадян України можливість отримати безперешкодно можливість проживати в будь-якій країні за місцем, за власним вибором, як і місце праці. Але і для закордонного українства, куди безумовно входить, для мене жодних застережень немає, представники кримсько-татарського народу, бо це наш народ, який живе в Україні, є українським народом корінним, маєте отримати статус, ті, хто не в країні, закордонного українця з, крім статусу, закордонним паспортом, раз, з правом, якщо навіть ви не хочете повернутися в Україну, для всіх закордонних українців, включно з кримськими татарами, голосувати на виборах. Треба надати це право. Треба нарешті стати цивілізованою країною. З правом не тільки голосування із закордонним паспортом, працювати. Єдине, в чому європейський досвід, і я з цим переконаний, і тут жорстка міграційна політика, це зайняти державні посади або в державній службі, якщо ти не переїхав в Україну, не отримав громадянство повноцінне, вже в середині держави не маєш права. Тобто не може бути у нас на сірових з британськими паспортами керують фіскальною службою України. Оце є жорстке обмеження. Пане Володимире, що мене у вас лякає, це буде останнє запитання. Перше, впродовж програми ви стільки разів про слово «справедливість» згадуєте, і це навіть в тексті вашої програми «Ідеологічні засади», там теж в кожному абзаці «справедливість», таке, от прям не хочу називати слово «зомбування», а гіпнотизування, назвемо словом «справедливість». І от мене всі політичні сили з назвою «справедливість», особливо там, де я трошки розуміюся, це право і справедливість в Польщі і справедливістю та розвитку партії Ердогана в Туреччині. Так. От вони мене теж трошки лякають своїм авторитаризмом. Справедливість не мають лякати. Справедливість – це justice, це все те, що є рівність за народженням у всіх. Віра, рівність. Можна коротко так чи ні? Вам Качинський Ердоган подобається? Качинського я особисто знав, Ердогана не знаю, не буду казати, але мені подобається вчинок Ердогана, який з Мустафою Джемілєвим звільнив Чийгоза і Омєрова. Не тільки лідерів. Мені подобається такий лідер Туреччини, коли він так захищає наших українців. А друге – це повернення до політики людей зі спецслужби. Є така загальна думка, що це небезпечно для країни, тому що у спецслужбівців особливий склад поведінки і погляду на політичні процеси. Саме тому немає військового звання, ні генеральського, ні іншого. Саме тому, як був, так і залишаюсь людиною, яка не вросла в систему, а що змогла зробити для національної безпеки, те, як дипломат, як політик зараз за це і відповідаю.
Тому і жодним чином не захоплююсь, знаєте, як спецслужбістськими міфологічними теоріями і категорично як не сприймав, так і не сприймаю брехню і зрадництво. Валентин Наливайченко, голова політичного руху «Справедливість», колишній очільник Служби безпеки України, до речі, двічі, 2006, 2010 і 2014 і 2015, які впродовж програми підтримав ідею визнання кримських татар корінним народом з відповідними правами, які прописані в Декларації Організації Об'єднаних Націй, але виступає проти надання політичної автономії Автономній Республіці Крим в якості кримсько-татарської автономії. Дякую, що були в нашій програмі. Дякую вам. Сподіваюся, ми ще не раз побачимося в цій студії. Дякую. Хайрлах Шамлар.